Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в будівельному бізнесі? Друзі, ну я не проводжу аналіз якби ж повністю бізнесу, але я спілкуюся з різними людьми, я підписаний на багатьох. І я скажу вам так, що у одних пусто, у інших густо. От, тому що ну, всі рванули ж на захід. От, і там будівельний бум, там надувається мильний пузир, мені постійно, от буквально сьогодні знову телефонували, приїжджайте до нас будувати під Львів. Ну, вибачайте, я не поїду, бо я вже осьодлий, у мене от, з'являється світло, треба бігати рослини поливати, тому що інакше сад загнеться. От, ну і куча битових проблем, тому що на сьогоднішній день я не був готовий до того, що світло буду давати 6-8 годин на добу. 4-8 точніше. Ну, ніякі акумулятори не витримують. У мене не вистачає. На сьогоднішній день у мене стоїть питання, працює або Галка, або я. Все. Не вистачає енергії просто на працю двох людей. Так, я це питання вирішую, я замовив більш потужні зарядні пристрої. Ну, це все ненормально, це все потребує часу. От. Тобто у когось ок, у когось не ок. Значить, у багатьох, я знаю, що доробляють старі об'єкти, ми теж доробляємо старі об'єкти, нових об'єктів у нас в цьому році немає, тому що мене найчастіше звуть все ж таки подалі від Києва. От, я відмовляюсь поки що. Ну, а в цілому, як в країні. Тобто, якщо навіть ви, ну от зараз, да, от людина телефонувала, каже, треба утеплити дах, придбали квартиру, ну, це мансардний поверх, останній поверх, треба зробити ревізію даху і утеплення. І от дивіться, виходить так, що дехто в Збройних силах України вже. Дехто шифрується, не хоче оновлювати дані, не хоче отримати повістки, тому не хочуть їздити там, де ставлять блокпости. Тобто ще частина людей відпадає. Ті, хто в віці, вони вже ну, доволі повільні. Хочемо ми цього чи ні, вік своє бере. От, все ж таки будівництво – це важке фізичне навантаження, тому от такі важкі роботи, де треба бігати цілий день по лісах, на висоті, люди у віці, на жаль, не витримують. Ну, важко їм, розумієте? А молодь, от у нас частина вже в Збройних силах України. Або не хоче їздити. От, далі, я не знаю, що буде далі, тому що якщо навіть людині скажу, так, окей, ми беремося, наступне питання, а коли ви зробите? А хрін його знає, коли ми зробимо. Розумієте? Я не знаю. От ми зараз ведемо об'єкти, і я не знаю, закінчимо ми чи ні. Розумієте? Тому що якщо у мене зараз там Юрі дадуть пов'язку, на цьому весь будівельний бізнес у мене вже закінчиться. Все. Тому що ну, мені вже далеко не 30 років, я не зможу вже працювати так, як ну, раніше, фізично не зможу. І все ж таки. Тому у мене залишиться лише проєктування, от, ну, праця за комп'ютером, так скажемо. І така ситуація у багатьох, насправді. Тобто у багатьох. Не можна нічого прогнозувати, не можна нічого обіцяти. От, і коли ти людині не можеш нічого пообіцяти, не ціну назвати, тому що ти не знаєш, яка ціна буде завтра. Ну реально я не знаю, тому що якщо людей не вистачає, ціна дуже сильно підскочить. Або доведеться когось десь перекуповувати. Тому що так, якщо у мене зараз домобілізують ще хоча б відсотків 20, ну все, у мене нема вже звіна, у мене нема вже повноцінної бригади. Ну, вибачайте, дві людини будинок не збудують. Вони будуть 2 роки його будувати. Ну просто, розумієте? От. Ті, хто будує на продаж, ну поки у них є гроші, тому що ви ж знаєте, святе місце пусто не буває. Якщо десь убула, то десь прибуло. А прибуває де? Ну ви знаєте, де прибуває. Прибуває у воєнкомів, у чиновників, у них прибуває. Вони не заморочуються з приватним будівництвом, вони більше розглядають це як інвестування грошей. Тому так, ті, хто нормально стоїть, якби, да, має гарні ділянки, вони будують на продаж, продажі йдуть. Вяло, але все ж таки йдуть. про якийсь там розвиток а-ля технологій мови не йде. Все. Це неякісне будівництво, аби подешевше, або аби пошвидше. Тобто, не про яку якість там мова не йде. Головне, щоб була красива картинка інстаграмна. Тобто, ті, хто працює якісно, ринок доволі обмежений. Дуже обмежений, так скажемо. Тому в цілому ситуація жопіста. Могла би бути ситуація краще? Так, звісно, могла би краще. Але я вже багато разів казав, і не треба на мене ображатися. Я казав, що наша влада – це той самий ворог. Якщо ці довблять зовні, ці суки довблять економіку знутрі, руйнують її. Тому що від цих блокпостів, що вони понавставляли, ніякої користі немає. Від того, що вони похапали інвалідів, людей з хворобами, віддали кудись там на фронт, толку від цього замало. І самі військові це вже кажуть, що це абсурд, це хрінь повна. Якщо вони 4 місяці закон мобілізаційний приймали новий, 4 місяці, 2-3 засідання на тиждень, вибачте, 2-3 засідання на місяць. Перепрацювалися депутатішки, ходить їх там біля 50% всього-то. 50% взагалі не ходить на засідання. От. Тому влада цілеспрямована робить це для того, щоб економіка лягла остаточно. Все. Тобто все це для того, щоб економіка лягла. Вимикання електроенергії сюди вписується. Блокпости сюди вписуються. Підвищення податків, те, що хочуть, вписуються. Оці от довбані фіскальні чеки, котрі не можна розпечатати, бо немає електроенергії, вписуються. Тобто все робиться для того, щоб економіка лягла остаточно. На сьогоднішній день. Ну і плюс корупція, звісно. Тому що корупція дуже сильно все це вимиває. Тому не знаю, що буде далі. Життя покаже. Поки ми з Галкою так трошечки працюємо, десь свій жирок під'їдаємо, все на цьому. От.